"Народний фронт" вимагає від НАБУ провести відкрите та публічне розслідування фактів, оприлюднених депутатом Онищенком. Ми не сприймаємо і ніколи не погодимось з будь-якими примітивними поясненнями про неможливість провести результативне розслідування. Закриваємо, прикриваємо, відкриваємо – це сленг працівника водоканалу, а не керівника органу по боротьбі з корупцією вищих ешелонів влади. Звинувачення проти Яценюка виявилось нікчемною вигадкою, штучно розтиражованою за мільйони доларів. Слідчими НАБУ не треба далеко ходити. В цьому залі сидить такий собі юний вождь простих людей. Нехай розкаже, звідки брав гроші для своєї брудної кампанії, в тому числі під вікнами Кабміну. І наостанок скажу тим, хто зараз розпочинає брудну кампанію проти міністра Арсена Авакова та спікера Андрія Парубія. Відповідально заявляю вам, вас чергає чергове фіаско, потратити мільйони доларів, але ваша афера також лусне. Не плодіть онищенки, бо самі від них постраждаєте. Як мінімум 70 депутатів в цьому залі мене почули.